Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Трамп переговорив з двійником Путіним і під час телефонного дзвінка таємно вже під ударом 17 листопада. А ось пункти, які уже почув та сприйняв увесь світ. Переговірники Патрушева декілька днів тому літали у США, про що повідомляли телеграм-канали, віддали дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план РФ намагається узгодити у США. Патрушев домовляється саме про це. Журналіст Гордон дізнався від своїх джерел про ключові тези російського мирного плану, який глава МВС РФ привіз у США. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблучний статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі 350 тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не може мати понад 125 бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та РФ. США знімає санкції, пов'язані з поставками в РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей в повному обсязі. РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення ведення вогню уздовж лінії фронту має бути запроваджено після одразу початку переговорів про перемир'я в форматі Росія, США, Китай, ЄС, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності, його має підписати Україна. Не так давно президентський китайський борт приземлився у Москві. Китайці передали Патрушеву головну умову переговорів. Росія здає значну частину ядерної зброї, союзникам відводить війська. Курили Японії, Сибір та Урал Китаю. Китай встановлює зовнішнє управління над РФ. Патрушев погодився, і головна умова ліквідації Путіна, якщо він ще живий, у всіх його діючих двійників. Ще один професор Кудельніков зазначає наступне. Патрушев після переговорів з американцями і китайцями погоджується закінчити війну. Крім того, гарантією безпеки для України стане ядерна зброя, в тому числі вкрадена та конфіскована в Росії. Буде звернення до росіян, в якому буде йтися про те, що РФ не буде воювати проти України, оскільки боїться ядерного удару і не хоче Третьої світової, і всі цілі нібито і так виконала. Україна матиме ядерну зброю, над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію і завершити війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!